Розтрощене авто, а за кілька десятків метрів бездиханне тіло, просто шокуюча знахідка. У столиці місцеві мешканці, вигулюючи собак, натрапляють на свою мертву сусідку. Люди миттєво викликають поліцію та швидку. Перша думка – тут орудував маніяк, бо жінка у самих лише штанах та нижній білизні. Все відбувало. Утром мені позвонили. Ну, теж общий знайомий гуляв з собакою. Ну, собачники, звичайно, утром. Це совські ставки, поруч приватний сектор, тісно переплетений із багатоповерхівками. Патрульні перекрили дорогу навколо водойми, а слідчі та криміналісти ретельно оглядають відчинений навстіж автомобіль. Поліцейські перевіряють найстрашніші версії. Гематому підлазили і все. Наполовину роздета. Діло в тому, що телефон. Я одразу спросив, телефон є у неї? Поліція сказала, що телефону немає. В'ячеслав прибіг на місце трагедії одним із перших і одразу впізнав загиблу. 39-річна фітнес-тренерка Юлія Половко мешкає за 1,5 кілометра звідси разом із чоловіком та сином. Нормальна сім'я, ну що, хлопець 15-16 років, спортсмен, футболіст, вона теж раніше йогу преподавала. Востаннє живою Роман бачив кохану вчора в день. Подружжя розійшлося у справах, відтоді, каже чоловік, від Юлії не було жодної звістки. Да я в шоковому стані, що я можу розказати? Все вещи, вон, я все послажував, тому що там описували. Що ж тут сталося і чому жінка була без верхнього одягу та ще й із синцем під оком? У поліції хоч і відкрили кримінальне провадження, але поки називають загибель киянки нещасним випадком. Попередньо з'ясували, що померла жінка від переохолодження, а машину розбила, бо вдарилася об бетонну огорожу. Правоохоронці виявили відчинений автомобіль, біля якого лежала жінка без ознак життя. Оглядом судово-медичного експерта попередньо ознак насильницької смерті виявлено не було. Слідчі з'ясували, що жінка, місцева мешканка 1980 року народження, яка зі слів свідків напередодні вживала алкогольні напої. У машині не знайшли жодних слідів боротьби, тому, припускаю, жінка сама сюди приїхала, але не впоралася із керуванням і машина ледь не впала у ставок. Але що ж сталося потім? Чому Юлія вийшла з авто та полізла у воду? Звідки у неї величезний синець під оком? І куди зник її телефон? Рідні загиблої сумніваються у такій безглуздій смерті. Якщо б ударилась, розумієш, вона за рулем була, а вона там лежала, правильно? Що вона там лежала? Там і роздіти. У поліцейських до чоловіка загиблої теж є чимало запитань. Дивним виглядає те, що Роман не шукав свою дружину, коли та не повернулася ввечері додому і не звернувся до поліції. Ймовірно, пара напередодні посварилася, і роздратована жінка поїхала геть, щоб втопити своє горе в алкоголі.